Ну, здебільшого нас готує Ліда, так і залишилось по традиції. Дівчата їй трошки допомагають. Вони смачно готують, я так, напевно, ще не можу. Тому це для нас і зручно, і допомагає, звичайно. Ми десь допомагаємо більше по спорядженню, десь щось перевіряємо, а вони в той час готують і ходить оптимізовано.